доброго дня всім! Я Людмила Вікторівна Брябін, вчитель історії та правознавства Черленівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Надніпрянська Україна у другій половині 19 століття». Сьогодні існує безліч інформаційних джерел, за якими ви дуже добре можете підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Я також вам рекомендую підручник з історії України для 9 класу, в якому досить детально подається ця тема. Нашу сьогоднішню тему ми розглянемо з вами за таким планом. Події Кримської війни 1853-1856 років на українських землях. Реформи 1860-1870 років і процеси модернізації в Україні. Також ознайомимось з українськими підприємцями. Розглянемо політику російського царизму щодо України. Розвиток громадянського руху. Діяльність Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Діяльність братства тарасівців. А також ознайомимось з національним відродженням кримсько-татарського народу. Згідно програми ЗНО, ви повинні знати дати подій, персоналії, значення понять і термінів, які вказані на слайді. Ви повинні уміти встановлювати та групувати вказані дати відповідно до подій, явищ, процесів, співвідносити дати та історичні факти, визначати правильні застосування в історичному контексті вказаних понять і термінів, характеризувати основний зміст реформ, визначати наслідки Кримської війни для України, сприймати та інтерпретувати різновидові історичні джерела, що стосуються вивченої теми. Всередині 19 століття Україна знову опинилася у вирі військових подій. У 1853 році Росія почала війну проти Османської імперії. Причинами війни було те, що Росія прагнула установити контроль над Балканським півостровом і Чорноморськими протоками. У війну проти Росії вступили також Англія, Франція і Сардинське королівство. Серед основних подій, які відбувалися під час Кримської війни, можна звернути увагу на бомбардування Одеси союзницькою ескадрою у квітні 1854 року. Також відбулася у жовтні 1854, серпень 1855 рік оборона Севастополя, яка тривала протягом 349 днів. Не дивлячись на досить таку тривалу оборону, все ж таки Росія була змушена підписати для себе досить невигідний мирний договір. І 18 березня 1856 року Росія підписала Паризький мирний договір, згідно якого вона втрачала острови в дельті Дунаю та частину Південної Бесарабії. Звичайно, що в Російській імперії були незадоволені поразкою у Росії у Кримській війні. Російський уряд зрозумів, що основні причини поразки – це відставання у соціально-економічному розвитку та військово-технічному. Звичайно, що основний тягар війни знову ж таки ліг на Україну, тому що найбільше постраждав Кримський півострів. І українські селяни змушені були перевезти російські війська та їхні вантажівки. Також селяни були незадоволені тим, що вони повинні були сплачувати великі податки і виконувати повинності. Це спричинило те, що в 1855 році на Київщині розпочався масовий антикріпосницький виступ українських селян, який увійшов в історію як Київська козаччина 1855 року. Серед селян були почуті такі чутки про те, що хто запишеться в козаки і піде воювати в Крим,
той отримає землю і волю. Для придушення цього виступу російський уряд направив регулярні війська і поліцію. Не встигнули вони придушити цей виступ, як у 1856 році розпочався новий потужний виступ селян, який увійшов в історію як похід у Таврію по волю. Щоб не допустити масових селянських виступів, царизм був змушений вибрати шлях реформ. І у 1861 році була здійснена селянська реформа. Історичними передумовами здійснення селянської реформи було те, що подальше існування кріпосного права загрожувало перетворенню Російської імперії на другорядну державу. Кріпосне право сповільнювало темпи економічного розвитку країни. Також воно за своєю формою та змістом було схоже на рабство. У 1857 році з представників дворянства створено таємний комітет, пізніше перейменований у головний комітет селянської справи. 19 лютого 1861 року Олександр ІІ підписав маніфест про скасування кріпосного права і положення про селян, звільнених від кріпосної залежності. Згідно селянської реформи 1861 року, селяни одержували особисту свободу, могли поступати на службу, вступати до навчальних закладів, переходити до інших верств населення. Селяни могли самостійно укладати торгівельні угоди, вільно займатися промислами чи торгівлею, придбати рухоме і нерухоме майно, передавати його у спадщину. Селяни одержували право на власну землю. Розмір ділянки визначався відповідно до закону і за узгодженням із поміщиком. Селяни одержали на діло значно менше, ніж до реформи. Надлишок землі відрізали на користь поміщика. За землю селяни виплачували викуп 20% сум одразу, 80% компенсувала держава. Проте цей борг вони сплачували з відсотками протягом 49 років. І на 1907 рік селяни виплатили держави більше 1,5 мільярда карпованців. До укладання викупної угоди селянин вважався тимчасово зобов'язаним. 94% селян отримали мізерні наділи, близько 5 десятин. Державні селяни і козаки одержали свободу і землю пізніше, у 1866 році. Але їхні наділи були більше і коштували дешевше. Введена загальноросійська система селянського управління, сільські громади, де існувала кругова порука за сплату податків. Реформа 1861 року мала як позитивні наслідки, так і негативні наслідки. До позитивних наслідків можна вважати те, що відбувається потужний імпульс розвитку ринкових відносин. Почав складатися ринок робочої сили, збільшується чисельність підприємців і робітників. Земля опинилася в центрі ринкового обороту. Почався інтенсивний процес розшарування селянства. Пожвавилося технічне переоснащення сільського господарства, підвищується врожайність і більш чіткою стала спеціалізація окремих районів. Негативним залишається те, що залишилося ще дуже багато феодальних пережитків, поміщицьке землеволодіння, викупні платежі. Юридично селянство не мало реальної рівності з іншими верствами. Реформа здійснювалася за рахунок селянства. Крім селянської реформи, в Російській імперії були проведені також інші реформи. Це фінансова реформа, яка була проведена у 1860 році. Згідно фінансової реформи,
Централізоване управління грошовим господарством зосереджувалось в руках Міністерства фінансів. Створювався Державний банк. Також створювалися губернські контрольні палати для щомісячної перевірки видатків усіх установ. Формується податкова система і встановлюється гласність бюджету. У 1864 році проводиться земська реформа. Згідно цієї реформи в губерніях і повітах запроваджуються виборні органи місцевого самоврядування – земства. Ця реформа не торкалась Правобережжя. В ній брало участь тільки населення, яке мало земельну власність. Земство складалося з повітових чи губернських земських зборів та управ. Вони займалися охороною здоров'я, будівництвом та утриманням початкових шкіл, ремонтом шляхів, налагодженням поштового зв'язку, збиранням та опрацюванням статистичних матеріалів, створенням кредитних установ. Також у 1864 році була проведена судова і освітня реформа. Згідно судової реформи, суд ставав незалежним від адміністративних органів. Вводився єдиний безстановий суд. В суді мали право брати участь представники громадськості, присяжні засідателі. Суд ставав відкритим. У ньому брали участь дві сторони – обвинувачення і захист. Стосовно освітньої реформи, то була введена єдина система початкової освіти. Школи були державними, приватними, а також засновані громадськими організаціями. Середня освіта проводилась в класичних та реальних чоловічих і жіночих гімназіях. Навчання в цих закладах було платним. Також університети одержували велику автономію. Право на освіту одержували всі, хто могли заплатити за навчання. Наступною реформою була військова реформа 1862 року, 1874 року і міська реформа 1870 року. Згідно військової реформи, замість рекрутських наборів запроваджувалася загальновійськова повинність для чоловіків із 21-річного віку, строком на 6-7 років. Міська реформа також зробила деякі зміни в житті міста. Запроваджувалися міські думи, вибори проводились власниками нерухомого майна. Дума обирала виконавчий орган – міську управу на чолі з головою. Міські думи займалися благоустроєм міста, господарськими справами, освітою, охороною здоров'я. Реформи 60-70-х років були позитивним явищем, але вони не зачіпали основ політичного ладу, тобто збереження самодержавної влади. Відбувалась певна демократизація суспільства, а також закріплювалися громадянські права населення. Після реформ у 60-80-х роках 19 століття в Україні завершився промисловий переворот. Це період бурхливого економічного розвитку. Почалась індустріалізація. Швидкими темпами розвиваються галузі важкої промисловості – вугільна, залізорудна, металургійна, машинобудівна. Також сформувався індустріальний регіон, який включав Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий і Південно-Західний цукровий райони. Україна стала головною вугільно-металургійною базою Російської імперії. 70% загальноросійського видобутку кам'яного вугілля. Починається розвиток машинобудування, сільськогосподарські машини, паровози, суднобудування. Швидкими темпами розвивається транспорт – залізничний, Одеса-Балта, водний, річковий, морський. Розвиваються великі міста і торгівля. Поряд з ярмарками та базарами зростає постійна торгівля.
Проте занепадають середні міста. У містах мешкає 13% населення. Звичайно, що після в умовах ринкової економіки з'являються нові соціальні групи. Це у першу чергу підприємці, буржуазія, яка складалася з великої, середньої і дрібної, і промислові робітники. Також найчисельнішим залишається селянство. Селянство також поділялося на три групи – заможне, середняки і бідняки. Все активнішу роль в сільському виробництві почали відігравати заможні селяни. Тобто формується новий тип селянського фермера, формуються українські підприємці. І найвідоміші українські підприємці – це Алчевські, Терещенки, Семеренки, Харитоненки, Яхненки. Звичайно, що уваги потребують такі підприємці, як брати Яхненки і Семеренки, які створювали першу власну фірму під назвою «Брати Яхненки і Семеренко». Ця фірма провадила торгівлю зерном, худобою, займалась будівництвом млинів. У переформаний період вона стала лідером у цукровій промисловості. Впевнено можна сказати, що українські підприємці своєю титанічною працею вписали яскраву сторінку в промисловість, машинобудування, суднобудування, цукроваріння, садівництво, а також і культуру українського народу. Україна продовжувала залишатися ареною визвольної боротьби поляків, які сподівалися на участь у їхній боротьбі населенні правобережної України. Проте вони не обіцяли їм відновлення української державності. Молода інтелігенція правобережжя почала заперечувати польські шовіністичні твердження і намагалась бути ближчою до народу. Поляки назвали їх хлопоманами. Лідером хлопоманів був Володимир Антонович. Польське національне визвольне повстання, яке відбулося у 1863-1864 роках, було черговим визвольним повстанням проти панування Росії в Польщі. Але вона не мала масової підтримки населення правобережжя України. Тому поразка цього повстання істотно ослабила польські позиції. Проте надало можливості українському визвольному руху зростати. І організаційною формою українського руху у 60-90-х роках 19 століття були напівлегальні непартійні об'єднання, які називали громадами. Діяльність цих громад отримала назву громадівський рух. На карті можна побачити найбільші міста, де діяли українські громади. Це, звичайно, Київ, Вінниця, Чернігів, Харків, Полтава, Одеса, Катеринослав. Перша громада виникла у 1859 році у Петербурзі. Лідерами першої громади були Костомаров, Білозерський, Куліш і Тарас Шевченко. Основна мета їхньої діяльності полягала в тому, щоб сприяти розвитку освіти, свободи літературного слова, поширенню національної ідеї, формуванню національної свідомості. Найбільшим досягненням петербурзької громади було видання першого українського журналу «Основа», який видавався українською та російською мовами. На Україні однією з найвпливовіших громад була Київська громада. Вона була створена у 1860 році. Лідерами Київської громади були Володимир Антонович і Олександр Конецький. Їхня діяльність полягала у поширенні освіти та пробудженні національної свідомості народу.
Також вони займалися культурно-освітньою, видавничою, публіцистичною діяльністю. Вони організували і заснували роботи недільних шкіл для дорослого населення. Вони забезпечували недільні школи вчителями, а також підручниками. На території України громади діяли і в інших містах, як я вже казала раніше. Вони також прагнули демократичних реформ, розвитку української культури, вони збирали кошти для видання літератури, організували публічні лекції, бібліотеки. Перед вами фотографії діячів петербурзької громади. Це Білозерський, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, а також сторінка першого українського журналу «Основа». Також для кращого засвоєння і підготовки до ЗНО ви повинні запам'ятати портрети лідерів київської громади. Це Володимир Антонович і Олександр Кониський. Володимир Антонович – це відомий український історик, археолог, етнограф. Він закінчив Київський університет. Згодом він став професором цього університету. Також він є головою історичного товариства Нестора Літописця. Він стояв на чолі руху хлопоманів, опублікував статтю «Моя сповідь», який закликав поляків бути чесними. Очолив українську громаду в Києві, є автором багатьох праць з історії. Майже півстоліття стояв на чолі громадсько-політичного життя в Україні. Зверніть увагу на портрет Олександра Кониського. Це український перекладач, письменник, видавець, педагог, громадський діяч ліберального напряму. Він є автором слів «Молитва за Україну». Він переклав щоденник Тараса Шевченка. Також він писав підручники. Брав участь у роботі київської громади, як я вам уже говорила. І для недільних шкіл Кониський написав популярні книжки і підручники. Українські прописи, арифметика, граматика або перша читанка задля початку вчення. Звичайно, що активізація українського руху викликала урядову реакцію. І в 1863 році міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видав таємний Валуєвський циркуляр. Видання цього циркуляра було спричинено і подіями польського повстання, а також активізацією культурно-просвітницького руху українських громад. Стрімким зростанням україномовної наукової та навчальної літератури. Згідно цього циркуляру, заборонялося використовувати українську мову в шкільному навчанні, друкувати українською мовою шкільні підручники, наукові та релігійні видання. Також заявлялося, що ніякої української мови не було, немає і не може бути. Одне, що радує, що дозволялося видання лише української художньої літератури. Наслідками Валуєвського циркуляру було те, що навіть українська художня література практично перестала існувати у межах Російської імперії. Українська мова фактично поставлена поза законом, а український національний рух загальмований на майже 10 років. Проте, наприкінці 60-х років 19 століття громади поступово відновлюють свою роботу. Створена стара громада. Друкованим органом громади стала газета «Київський телеграф». У 1873 році стараннями київської громади було відкрито південно-західний відділ Російського географічного товариства. Лідерами товариства стали перший голова Георгій Галаган, а діловим керівником був Павло Чубинський. Мета діяльності товариства полягала у збиранні етнографічних, фольклорних, історичних, економічних матеріалів з багатьох сіл і міст України. Також було видано 9 томів записок зібраного матеріалу. Видано історичні пісні українського народу, поясненнями та коментарями Володимира Антоновича
і Михайла Драгоманова. Організовано і проведено третій археологічний з'їзд у Києві у 1874 році. Діячі відділу ознайомили європейський світ зі здобутками української науки, історії, мови, літератури, археології та етнографії. Вони заклали основи української науки, обґрунтували самобутність українського народу, підвели український рух до політичної стадії. Ви повинні добре запам'ятати портрет Павла Чубинського для того, щоб вміти його розпізнавати під час складання тестів зовнішнього незалежного оцінювання. І запам'ятати, що Павло Чубинський – це відомий вчений етнограф, поет, журналіст, юрист, активний діяч українського національного руху на Правобережній Україні. По закінченні Київської гімназії Чубинський вступив до Петербурзького університету, де здобув вищу юридичну освіту. У студентські роки він брав активну діяльність, брав участь у діяльності Петербурзької громади, був автором журналу «Основа». Звичайно, що саме він став головним ініціатором відкриття у 1873 році географічного товариства, працював його діловодом, а з 1875 року заступником голови. Ну і всі ви знаєте, що Павло Чубинський – це автор нашого українського національного гімну. Видно, що царизм такою діяльністю українських громад був незадоволений. І тому цар Олександр ІІ, перебуваючи на відпочинку у німецькому місті Емс, видає Емський указ. Тобто підписує Емський указ 17 травня 1876 року. За Емським указом заборонялось викладати українською мовою в початкових класах, друкувати будь-які книги українською мовою, друкувати ноти з українськими текстами, влаштовувати концерти з українськими піснями, ставити українські театральні вистави. Без спеціального дозволу заборонялося ввозити на територію Російської імперії за кордону книги, написані українською. Заборонялося видавати оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, за винятком певних художніх та історичних творів. Також заборонялося використовувати українську орфографію. Місцевій адміністрації наказувалось вилучити із шкільних бібліотек книжки українською і створити списки вузівських викладачів-українофілів, яких вимагалося перевести на роботу у Росію, натомість в Україні замінивши на російських. Михайла Драгоманова та Павла Чубинського було вислано за межі України як невиправних і безперечно небезпечних агітаторів. Наслідками Емського указу було те, що Михайло Драгоманов, відомий український публіцист, історик, літературознавець, фольклорист, філософ, емігрував за кордон у 1876 році. Михайло Драгоманов навіть за кордон продовжував свою діяльність. Він заснував у Женеві вільну українську друкарню, видав перший український політичний журнал «Громада». Також з 1882 року почав видаватись російською мовою історико-етнографічний і літературний журнал «Київська старіна». Значна кількість матеріалу була присвячена українській історії. Часопис відігравав значну роль у розвитку української культури наприкінці 19 століття. У 70-80-ті роки відбувається радикалізація громадівської молоді. Молоді громади виникають у Харкові, Полтаві, Чернігові та інших містах. Вони ставили питання про вирішення політичних проблем, повалення самодержавства, ліквідація пережитків кріпосництва, проголошення політичних свобод, а також утворення незалежної української держави.
Виступала також за розвиток української культури. Пропонували здійснити ці перетворення шляхом революції. Від 90-х років національний рух поступово набуває рис політичного. У 1891 році у Харкові виникає братство тарасівців. Такі організації утворилися і в Києві, Полтаві, Чернігові, Одесі, Херсоні. Вони прийняли програму «Кредо молодих українців», в якій прозвучала вимога повної політичної незалежності України та ідея єдності усіх українських земель. Вони також займалися культурно-просвітницькою діяльністю. Організували лекції, сходи, утворювали бібліотеки, постановлювали спектаклі, написали різні праці. Вони присягнули на могилі Шевченка поширювати його ідеї серед молоді. Ця група увійшла в історію як перша самостійницька організація на Дніпрянській Україні. Перед вами портрети історичних осіб, які стояли у витоків створення братства тарасівців. Це Борис Глінченко, Микола Міхновський, Іван Липа. Борис Глінченко – це український письменник, педагог, літературознавець, етнограф, історик, публіцист. Він займався освітньо-педагогічною діяльністю, багато писав, регулярно друкувався в журналах та альманахах. В світ виходять його поетичні збірки – пісні Василя Чайченка, «Під сільською стрікою», «Під хмарним небом», «Пісні та думи», «Хвилини». З 1894 року Борис Глінченко працює в Чернігівському губернському земстві. За час роботи у земстві пише дилогію «Серед темної ночі» і «Під тихими вербами», публікує п'єси «Лісні зорі», «Нахмарило», «Степовий гість», «Серед бурі» та інші. Будучи справжнім патріотом, видає етнографічні матеріали, зібрані в Чернігівській і сусідніх з нею губерніях у трьох томах. Видає літературу українського фольклору. Звертаю вашу увагу на портрет Миколи Міхновського. Хочу вам нагадати, що він написав брошуру під назвою «Самостійна Україна», яка стала програмою Революційної української партії. І перед вами ще Іван Липа, співзасновник таємного товариства «Братство тарасівців». Сьогодні ми ще поговоримо про національне відродження кримсько-татарського народу. Процес становлення кримсько-татарського національного визвольного руху розпочався у 80-х роках 19-го століття. Його основні ідеї сформувалися в Туреччині і пов'язані з виникненням руху молодотурків. Вони вважали за необхідне відмовитися від традиційного для татарського суспільства клерикалізму, боротися за підняття рівня освіченості народу, за зміну у традиційній соціальній структурі і статусі жінок. В економічній сфері вони виступали за визволення селянської праці від будь-якого гноблення. У національному питанні молоді татарські націоналісти були прибічниками захисту національної самосвідомості свого народу і кримсько-татарської самостійності. Найбільш яскравим представником молодо-татарських ідей у цей період став Ісмаїл Гаспринський. Перед вами портрет Ісмаїла Гаспринського. Він просвітитель, письменник, педагог, культурний та громадський діяч. Вплив його ідей позначився при підготовці і проведенні реформи національної школи, розробці проблем рідної школи, створенні перших національних підручників. В цілому творча спадщина просвітника налічує десятки літературних творів і тисячі публіцистичних праць. Ми
дійшли до кінця вивчення теми «Надніпрянська Україна в другій половині 19 століття». У другій половині 19 століття на Надніпрянській Україні розгортаються потужні процеси модернізації. Незважаючи на урядові заборони, український рух продовжував свій розвиток для досягнення своєї мети. І вам, дорогі випускники, бажаю вам успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання. І пам'ятайте, що ви повинні поставити перед собою чітку ціль – 200 балів, іти до неї. Якщо вірити у себе, у свої сили, то все обов'язково вийде. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу!